Почалась з самого дитинства, але довго не вишивала. Ну, такі були обставини. Була дитина мала, чоловік. А потім, коли на заводі не стало роботи, то були на простої, і я відновила свої здібності і почала вишивати. Ну, це ванка хвороба, вона хронічна вже. Якщо щось закінчую, ще не дійшла до кінця, вже хочу щось друге. Я хочу вам сказати про вишивку, що це наше українське, як той казав, золота жилка, яка передана нашими батьками, дідами, воно це спокон віків. І вишивка – це не просто вишивка, а в кожній області, в кожному краї є свої, свій стиль вишивання, свої символи. Наприклад, якщо на рушнику вишитий півень – це народження нового, колоски – це здобуток, багатство, калина – це символ нашої країни і дівочої краси, дуб – це сила козаків наших завжди вишивали. Ну, таке. І стараюся, ну, звичайно, раніше, може, трошки не таке було вдосконалене, але з кожним роком кожна людина в себе впитує щось таке, що лучше, як вирісює через сито. Так само в вишивці, де щось побачив, щось додав, щось узнав, якесь нове. І так вишивається. Я дуже рада за нашу країну і за що її люблять у всьому світі. Я багато вишивок, просто люди, зараз же ж наших людей по всьому світі дуже багато. І люди, які живуть там, вони, в них ностальгія за своєю рідною країною, вони хочуть мати щось таке, ну, сугубо українське. Я вишивала і до Англії заказували, тільки просили, щоб тільки українське було національне таке, щоб, значить, до Англії вишивала, до Німеччини вишивала дуже багато. Перша школа возила подарунок туди, в їхню школу, і внук жив в сім'ї, я їм в подарунки. Одну картину заказував німецький колекціонер, який колекціонує вишивки, я йому вишивала картину. До Америки вишивала і навіть до Турції. Одну картину приїжджав у гості до нас хлопчик з Туреччини, і я йому подарувала вишиту картину, він був дуже задоволений. Ну, таке. Що? Вмію видряпувати пасхальні яйця, отам, хто цікавиться. Це називається дряпанки. Що вмію? Не знаю, все, що треба.